Медична галузь, що активно працює, як ніколи потрібна зараз Україні. Тому лікарні Закарпаття працюють у штатному режимі та готові надавати медичні послуги всім, хто цього потребує. Не виключенням є і Хустська ЦРЛ. Лікарня зараз працює в штатному режимі, відповідності до військового часу. До вимог військового часу повністю припинені планові госпіталізації, які в нас були. Ця увага зараз приділена розгортанню додаткових ліжок для військовослужбовців, які можуть поступати до нас з передової. В цьому плані у нас повністю забезпечено лікарні медикаментами, які в нас зарезервовані і будуть використовуватися вже при поступленні військовослужбовців. Наразі до громади приїздять все більше людей, тому і потік пацієнтів суттєво збільшився, розповідає директор лікарні. У нас зараз особлива увага приділення і переселенцям, які в нас знаходяться, особливо маленьким дітям, і породіллям, які звертаються до нас за допомогою. Якщо говорити по загруженості нашої лікарні, то десь 70% від загальної кількості ліжкомісць, які наявні в нашій лікарні, зараз заповнені як пацієнтами з нашого району, так і з числа переселенців. Всім необхідним установа забезпечена, тому готова надавати необхідні медичні послуги. Донорської крові не потребують, але при потребі донори готові надати дорогоцінну рідину. Наразі лікарня забезпечена повністю медикаментами, продуктами харчування. Тобто працюємо в штатному режимі, якби таких особливих потреб у нас немає. Що стосується відділення переливання крові, так само у нас є значна кількість запасів крові. Тут ми фактично комунікуємо з обласним центром переливання крові і при потребі вже звертаємося до наших донорів, і вони з задоволенням приходять, здають кров, і ми поповняємо ці запаси. Також на базі лікарні розгорнули пункт допомоги Червоного Хреста, де всі потребуючі можуть отримати необхідну допомогу у вигляді харчів, засобів гігієни, одягу та речей першої необхідності. З першого дня війни, фактично, я надав приміщення у нас в адмінбудинку нашому, приміщення під Червоному Хресту, який функціонує вже 20 днів, я би сказав. Дуже багато дійсно наших краян звертаються, надають допомогу, надають всі необхідні речі, продукти харчування. Тобто кожен день проходить комунікація і волонтерів, і наших краян стосовно надання допомоги. За час воєнного стану у Хустській лікарні народилося 20 немовлят. Крім того, лікарі готові надавати допомогу пораненим військовим та тим, хто її найбільше потребує. На щастя, таких сюди ще не направляли.